Міцні міжнародні зв'язки. Генеральний консул Угорщини в місті Ужгород зустрівся з прикарпатськими посадовцями. В рамках робочого діалогу акцентували увагу на бізнесі та європейських грантах. В силу початку дії нової програми транскордонної співпраці Угорщина-Словаччина-Румунія-Україна, ми декларуємо про те, що ми надзвичайно зацікавлені в пошуку організації партнерів, щоб де ми могли б більш інтенсивніше співпрацювати в напрямку реалізації коштів транскордонної співпраці Європейського Союзу. І безпосередньо, щоб наша співпраця давала обопільний позитивний внесок. Керівництво області відзначає, попри фінансову співпрацю, Прикарпаття також має міцні культурні зв'язки з Угорщиною. Уже діє на даний час почесне консульство. З 2015 року відкрита недільна школа. У 2017 році в парку імені Тараса Шевченка встановили пам'ятник Шандору Петефі. Це дуже є знаковим для дружби між нашими народами, адже творчість Шандора Петефі дуже наближена і подібна по долі, по змісту з нашим патроном Іваном Франком. У свою чергу генеральний консул Угорщини Йожеф Бугайла відзначив, їхня держава постійно організовує літні відпочинки. За час співпраці більше 4 тисяч українських дітей відвідали їхні відпочинкові бази. І ця програма працюватиме і надалі. У нас продовжується програма реабілітації українських воїнів в Угорщині, а також програма літнього відпочинку українських діток. Цього року їх буде понад 600. І мені здається, ці питання не повинні залежати від політичної ситуації. Посадовці зазначають, знаковою подією розвитку міжнародної дружби стане Угорський культурно-освітній центр, який сьогодні запрацював в Івано-Франківську. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.